Боже, як гарно світло. Так, наступне питання, яке потребує нашого дослідження. Ми сказали, що підхідні дроби наближаються до альфи, да, до нашого основного числа. От. І тепер питання, як швидко вони це роблять? Ми бачимо, що знаменники Q вони зростають доволі швидко. Так? З чисельниками не зовсім зрозуміло, що відбувається, тому що там від А1 залежить, а А1 може бути від'ємним, відповідно, там. От. Поки сказати не можна. Але давайте розглянемо просто різницю двох сусідніх підхідних дробів. Тільки як краще. Да. Значить, візьмемо дельта К мінус дельта К мінус 1. А це у вас буде П КТ розділити на Q КТ мінус П К мінус 1 розділити на Q К мінус 1. Так, а в чисельнику буде P, K на Q, K мінус 1, мінус Q, K на P, K мінус 1. І ось цей чисельник позначимо спеціальним символом HK. Якщо ми дізнаємось, чому дорівнюють числа HK, то ми одразу дізнаємось, як веде себе різниця двох сусідніх підхідних дробів. Як швидко вона зменшується, в першу чергу. Тому що зі знаменником зрозуміло, Q-шки зростають швидко. Так от. Виявляється, що чисельник різниці двох підхідних дробів може бути або плюс одиниця, або мінус одиниця. І ніяких інших значень він, в принципі, приймати не може. Звідки лякано просто все так ось? Давай. Скористаємось індукцією, тільки це буде не метод математичної індукції, а просто індукція. Побудуємо HK плюс 1, подивимось, чи не можна його виразити через HK. Да. У вас H, K плюс 1, це за означенням P, K плюс 1, Q, K, T, мінус Q, K плюс 1, P, K, T. Окей, але ми P, K плюс 1, Q, K плюс 1 можемо розписати за рекурентою, яку ми щойно довели. Да? От, і тоді це буде що? Давайте навіть там написати. Це буде А, К плюс 1, П, К, Т, плюс П, К мінус 1, помножити на Q, К. А, я не плюс, а мінус. А тут буде А, К плюс 1, Q, К, К, Т, плюс Q, К мінус 1 на ПК. Ну, раз ми довели рекуренту, чому б їй не користуватись? Гарна рекурента. Беремо застосовано. Але тепер, якщо розкрити дужечки, то буде у вас А К плюс 1 П К на Q К плюс Q К на П К мінус 1 мінус А К плюс 1 на Q К на П К мінус П К на Q К мінус 1. І ми бачимо, що ці штуки тупо скорочуються. А що залишається? Мінус ПК КЮК мінус 1 плюс КЮК ПК мінус 1. Те, що залишається, це є мінус HK. Тобто кожна наступна HK відрізняється від попередньої заміною знаку. Да? І що нам осталось порахувати? Стартове значення. Яке нам стартове значення треба взяти?
наприклад, H1. Тут десь з боку. H1, який дорівнює P1, Q0, мінус Q1, P0. Це буде A1 помножити на 0, мінус 1 помножити на 1. Це мінус 1. Значить, H2 дорівнює плюс 1, H3 дорівнює мінус 1, H4 дорівнює плюс 1, і так далі. От. І чому ця штука дивовижна насправді? Тому що фактично ми що показуємо? Що у вас чисельники фіксовані. Ну так, да, там знак змінюється, типу воно стрибає вниз, стрибає вгору, стрибає вниз, стрибає вгору, стрибає вниз. А знаменники, вони ж постійно збільшуються. Q-шки наростають. Чому наростають? Достатньо швидко. Це означає, що різниця між дельтами, воно все менше, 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 менше. Що дозволяє нам використовувати фундаментальну збіжність покоші, але ми цього не будемо робити. От. Нам цього навіть не потрібно робити, тому що ми і так бачимо, що у вас, якщо різниця між двома сусідами все менше, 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 альфа заганяється між ними. От. Але спочатку ми доведемо декілька цікавих наслідків з цієї теореми, а вже потім перейдемо до наближення. Наслідок перший. ПК і КЮК взаємно прості. Тобто ці наші рекуренти для чисельника і знаменника підхідного тропу, які ми, типу, незалежно рахуємо одне від одного, завжди дають нам взаємно прості чисельники знаменник. Тобто підхідний дріб буде нескоротним. Завжди. Чому? Нехай вони не взаємно прості і поділяються на якесь число d, тоді і hk буде поділятися на це саме число d. А hk дорівнює мінус 1 в степені k. Значить, d є дільником 1. Значить, тільки 1 фактично. Так само, найбільший спільний дільник ПК і ПК мінус 1 – це 1. І найбільший спільний дільник КЮК і ВЕНТЕРІК. Рівня 1. Вже тут якось недоволі. Історія тебе вже запечатліла. З тих же самих міркувань, да? Вони в різних доданках тут стоять. Якщо вони обидва поділяються на якесь число, то і HK на них теж поділяється на це число. Ага. Тільки на 1 може поділятися. От. Чудово. Да? Третій наслідок, який не зовсім наслідок. Ну, ми тут розглянули різницю двох сусідніх підхідних дробів. Можемо розглянути різницю двох несусідніх підхідних дробів. А, K і K мінус 2. Так? От. Ну і там виходить приблизно така сама історія. Ось ПК на Q К мінус 2 мінус ЮК на П К мінус 2 буде дорівнювати мінус 1 в степені К помножити на АК. І оце вже результат, який значно менш приємний, ніж результат теореми. Чому? Тому що результат теореми каже, що в нас ось ці чисельники фіксовані. Ну, за модулом, зокрема. А тут вони залежать від того, що в ланцюговому дробу записано. Ашки можуть бути великими. Причому, ну, не обмежено великими. От. Тому про різницю двох несусідніх підхідних дробів нас інформації не так багато. Але вони є. От. Ну, навіть цим можна користуватись, от, з цього щось вигадати приємно. Так. Ну і тут насправді я б, мабуть, ще раз паузу зробив. Що далі пишемо до інформації, яку я хочу окремо.